Так. Вітаю, шановні друзі! З вами проєкт «Проактивний педагог» і рубрика «Досліджуємо штучний інтелект». Дуже раді усіх бачити сьогодні і починаємо з порядку денного. Вітаю наших постійних гостей, пана Дмитра і пані Людмилу. Що, будь ласка, пан Дмитро, чи пропонуєте ви щось нам сьогодні показати? Да, я вам розповім сьогодні про один сервіс, він називається Бріск, для швидкої генерації тестів, презентацій, планів уроку. Не дуже якісний, але дуже швидкої. Зрозуміло, дякуємо. Пані Людмила, вітаємо вас. Рада бачити всіх. Ну, я сьогодні, скажімо так, можливо, не так сервіси, а швидше додатки Google на основі штучного інтелекту, які дозволяють, можливо, не знаю, чи можливо ви бачили, може хтось і не бачив, які дозволяють там теж така цікава створювати музику, нею можна поділитися, можна робити глечика там демонструвати, є таке, там де досить багато таких різних сервісів, на основі штучного інтелекту, воно в вигляді гри, але десь можна використати, наприклад, там є якби глечик крутиться, в тебе є завдання, і спробувати того глечика, який в тебе крутиться, за допомогою стрілочки зробити подібного глечика. То так само там різні. Малюєш малюнок, і той малюнок тобі озвучується якоюсь музикою. Ти до нього домальовуєш, змінюється музика. І ще такі якісь є боби, яких ти їх піднімаєш вверх-вниз, і вони теж співають різними голосами. То тенор, то сопрано, тобто голосніше, там різні такі додатки Google. Ну супер! Якщо зараз продемонструється. Ну так, я що, витягне інтернет. Я зі свого боку підготувала результат роботи сервісу Sono, і ми з вами спробуємо відтворити вірш відомого українського поета і спробуємо створити пісню на цей вірш. Ось такі у нас з вами плани. Ну, будемо розпочинати. Пан Дмитро, чи готові ви розпочати? Добре. Вітаю. Вимкнулось? Так. Добре. Я хочу розповісти про сервіс, який називається Brisk Teaching. Перш ніж я щось скажу, я хочу пригадати дуже такий давній анекдот. Про студента, в якого питають, за який час реально вивчити новий якийсь невідомий предмет, там чи квантову статистику, чи японську мову. Він каже: якщо є конспект, то йдемо вже складати екзамен. Ось цей сервіс працює якось так, але не для студентів, а для викладачів, вчителів. Він на сайті не робить нічого. Він працює як плагін до Хрома, до браузера Хром. Ну, я не люблю Хром, але ж інших варіантів немає. Тому подивимось, як це працює. Встановлюється як звичайний плагін. Далі, скажімо, ми відкриваємо якусь веб-сторінку. Ну, ось в мене щось відкрите. Це Леонардо, сервіс Леонардо AI. Щось тут нового зробили і написали, як воно працює англійською мовою. Ну, добре. Після встановлення цього додатку на верхній частині, тут в кого, мабуть, де, не знаю, з'являється така кнопка, її треба активувати на кожній сторінці, оскільки я розумію, з якою ви хочете використовувати цей сервіс. І тоді ось тут в нижній правій частині, сподіваюся, ви бачите, з'являється така ось кружечок, а в ньому два
розрізаних таких, незрозуміло чого. Ну, на нього треба натискати. Натискаємо. Скажіть, будь ласка, бачите це? Так. Натискаємо, і тут в нас є варіанти, що на основі цієї веб-сторінки ми можемо створити. Натискаємо «Create», і нам показує, що ми можемо, в принципі, створити. «Quiz» – це тест. Що таке рубрик, чесно кажучи, я не зрозумів. З цікавого тут «Quiz», «Presentation», lesson plan, оце DOK questions, ну і, мабуть, все. Ну, подивимось. Тобто в нас, він працює на базі оцієї відкритої сторінки, по-перше, а по-друге, коли ми його встановлюємо чи перший раз відкриваємо, я точно не пам'ятаю, ми маємо дозволити йому доступ до активного якогось Google аккаунта. Тобто все, що він буде створювати, він автоматично створює Google документ. Це може бути, ну, текст, це може бути презентація. Якщо тест, може бути в вигляді тексту або створює Google форму. Ну, давайте подивимось спочатку ось презентація. Хочу на базі цього документу створити презентацію. Так, вказуємо мову, українська, українську підтримує. Оцих виглядів тут в безкоштовній версії не так багато, ну хай буде ця. Далі обираємо, скажімо так, рівень. Ну, тут я не впевнений, що це працює дуже добре, тому що я пробував оцей другий клас і 12-й, великої різниці я не побачив. Тому не впевнений, що це працює, ну, надто добре це. Далі кількість слайдів до 20, ну, скажімо, там, 14, він плюс один зазвичай робить. Without images в безкоштовній версії, лише without images, тобто зображення генерувати чи вставляти треба окремо, і натискаємо Brisket, і він має створити, скажіть, перемкнулось у вас? Так. Він створює презентацію. Поки він її створює, я скажу, як я розумію, навіщо це. Якщо ми це будемо робити якось дуже ретельно, скажімо, прописувати в промпт, тому ж дуже ретельно прописувати промпт в ChatGPT, чи менш ретельно прописувати промпт в Gemini, результат буде краще. Але якщо нам сказали, що нам треба робити виступ через 20 хвилин, і у нас немає часу на те, щоб робити щось, тоді це працює класно, ось воно працює швидко. Ось ми отримали презентацію, використання інструменту на платформі, під заголовок приберемо потім. Платформа, популярна функція, новий інструмент, дійсно. Так, це вони писали, я це читав. Так, це правда. Ну, тобто він без в платній версії може. Не пробував, як вони пишуть, може генерувати зображення, але ж, якщо це потрібні зображення, треба генерувати окремо. Так, ми створили таку швидку, не надто якісну, але презентацію на базі того матеріалу, що був, і можемо зараз вже її демонструвати. Тобто, якщо треба, дуже швидко. Давайте на базі того ж матеріалу подивимось ще щось. Створимо. Зараз він
Ну, коли таке робить, ну добре. Корея, що ми можемо створити? Весен плен. Ну, весен плен таке собі, типу, відчепіться від мене. 12-й клас, 90 хвилин, ну добре, створюємо. Теж, якщо треба якась комісія, чи щось треба їм продемонструвати швидко. То, в принципі, він генерує те, що якщо не дуже вчитуватись, ну, таке міні. Давайте ще тест. Тест, подивимось, і причому тут два варіанти тести, те, що називається квіз, і те, що називається оці DOK questions. Давайте подивимось на цьому прикладі, скажімо, створимо квіз для першого класу, multiple choice, що це response, one response, multiple choice, 15 питань. Да, тут можна створити його текстом або автоматично створити Google форму. Ну, я форму створювати не буду, хай буде текстом. Так, ну це якийсь глюк мого Google, тому які переваги, які опції, яка опція інструменту. Ну, в принципі, на перший погляд правильно, але для того, щоб роздавати людям, звісно ж, треба прочитати це, щоб не було тут чогось зовсім неправильного написано. Давайте ще приклад не той Леонардо, давайте ще щось з бюрократичного цього візьмемо. Скажімо, підемо на наш чудовий міністерський сайт. Так, МОН, наука, потім наука, інноваційна діяльність яка-небудь, технології, інноваційні, аналітичні матеріали, давайте. О, цілі сталого розвитку, супер. Так, є докладніше, вибачте. Ось є такі цілі сталого розвитку. Президент видав указ, тараля-ля. Замечательно, ну, монографія, оскільки я розумію, він не ходить по посиланнях, тобто, що є на сторінці, то й використовувати будемо. Ну, давайте на базі цього створимо оцей DOK questions, подивимось, чим воно відрізняється від квізу. Там він додає ще варіанти якихось активностей. Тобто питання плюс, зараз він догенерує щось. Питання плюс, ну, попросити провести додаткове дослідження про глобальні проблеми, пов'язані зі старим розвитком, обговорити, ну, тобто, якісь теми для доповіді, щось отаке. Ну, ось, робить швидко, робить, як на мене, менш якісно, ніж, якщо ми будемо те ж саме докладно якось прописувати в чат GPT або Gemini. Але ж, якщо нам треба буквально все, щоб було готово через 10-15 хвилин, дуже рекомендую. Дякую. І немає обмежень по кількості використань. Оскільки я розумію, немає, тобто тут є платна версія, давайте... Зараз в мене відкрит Google документ. І, скільки я розумів, тут також воно працює,
Але чомусь, коли я хочу згенерувати щось на базі відкритого Google-документу, він ще підтягує якусь інформацію з його бази знань. Тобто використовує не лише те, що відкрито тут. А якщо веб-сторінка, то здається лише веб-сторінку. А тут ми подивимося, що безкоштовно оте, що без зірочки, це безкоштовно і не обмежено. Угу. А із зірочкою, ну ось сілабус із зірочкою, якийсь UDF lesson plan, не знаю навіть, що це таке. Ну, в принципі, з того, що працює гарно, це і швидко. Тест, презентація, ну, власне, все ресурси там саме, типа, ось таке. Mm-hmm. Ну, в принципі, в мене все. Тобто, як на мене, дуже класно, якщо треба це зробити неймовірно, скажімо так, коли швидкість набагато важливіша, ніж якість. От так. Але я думаю, що можливо для активностей, для того, які теми доповіді для певного розділу можна запропонувати учням або студентам, то можливо тут теж можна щось знайти. Можна. Ні, я ж не кажу, що це сміття, ні. Але ну таке. Ну, кожен по-різному любить, пане Дмитро, переб'ю. Є хтось якісне, комусь треба швидко, то можна використати комусь і швидко. Ні, ну інколи буває таке, що дійсно треба швидко. І тут якість вже відходить на другий план. Тому ось воно дуже швидко, безкоштовно, необмежено. Дуже дякуємо. Це треба розширення встановлювати там, де розширення, так, правильно? Так, да. Це ну, таке розширення для хрому. Угу. Супер, дякуємо, продовжуємо. Пані Людмила. Зараз спробую продемонструвати свій екранчик. Видно? Так, угу. Бачимо. Ну, це, дивіться, тут пише Musical Canva. Ось такий, якби, Google, це Google Art Cultura. Але коли ми зайдемо на головну, тут є теж, ну, різні тут, що можна зробити. До речі, ще один, опублікувати вірш. Листівки з віршами. Правда, працює тільки на англійській мові. Ми натискаємо грати, теж я пробувала. Наприклад, зараз воно буде завантажуватися. Не знаю, як змінювати листівочки. Мені кожен раз воно видавало ось таку якусь свою листівочку. Ну, це я не знаю, можливо, для учнів десь на англійській мові погратися, спробувати, або навіть на зарубіжній літературі вони вивчають різні стилі, але, на жаль, тільки на англійській мові. Дивіться, тут є перелік різних стилей від літератури: сонет, вілен, лімерік, ода, елегія, і хайку. Теж, до речі, в школі є трошечки, вони там знайомляться з тим. Тобто ми вибираємо собі, наприклад, візьмемо хайку, селект. Ось тут треба задати, ну, якби про що ти хочеш написати. Але обов'язково тільки англійською мовою, бо, на жаль, української не розуміє. Хоча як, я пробувала українською, зараз спробуємо, що покаже. Англійською трошечки він більше получається. Очі, ну зараз ще, бо чесно, зараз так бігом треба перекладати. Але ось щось воно склало якусь поему, посткарт, танцює десь там, Варе Освуд, Селендер Фром, ну ось такий, тут можна різні скласти, їх, до речі, можна, є, перейти тут просто ось цим заховано, ну, не видно, але його можна поширити, можна переслати комусь. І потім ми знову наживаємо нову поему і вибираємо собі, наприклад, необхідний стиль. Угу.
Ось такий, ну, я кажу, десь погратися, десь комусь відправити, можливо, тут, ну, до речі, просить, я писала дещо англійською більше, обмеження є по символах, точніше українською, я хотіла написати більше, воно більше не дозволяє, обмеження по символах давало мені. Ну, перекладачем англійською можна, кажу, тут написати про різне, не вибрати різні стилі. Це один такий із тих, і ось тут вони такі ігри, які вам можуть сподобатись. Всі вони на основі штучного інтелекту пропонуються, і ось, наприклад, оцей блок Bets. Ну, десь погратися, навіть кажу на уроці музики, ну, швидше для менших діток, дещо можна використати для старших, от там, зараз я ще покажу цей глечик, який, де... Я не тих включила. Ось, ми його, бачите, витягуємо, скільки опускаємо. З'являється другий. Ми його теж. Можна його, наприклад, когось вимкнути. Мені не подобається, можу когось вимкнути. І ось записати. Зараз вони будуть мені. Ой, ось це вікно. Що вони не хочуть? Щось інтернет мені не дуже хоче. Може, велике навантаження і програма так, працює, так. І запис. Так, десь він щось не хоче. Ну, тобто він, я зараз їх виключу і покажу те, що в мене я робила, чи вона зараз заграє. Це те, що записувала я. Ви чули щось, пан Дмитро? Ні, немає звуку. Немає звуку, так. Да. Не чути, так? Угу, не чутно було. Не чути, так? Я не чую. Ні. Ну, це те, що робила я, воно, ну, озвучується, співає, і ось, наприклад, 3D-портрет. Це ще я казала, що можна використати, наприклад, на уроках історії, де дітки там вивчають глечики, ну, попробувати погратися. Наприклад, тут є різні, бачите, ви можете вибрати ось доступне, тут, напевно, не знаю, ще буде працювати, реконструкція ось такого або ось такого глечика. Ми нажимаємо і let's go. Ось у нас є така глина і, відповідно, стрілочка, якою треба водити, ну, чесно, дуже важко мені, я пробувала, не виходить. Ти нею водиш, відповідно, вона формує ось якусь форму. Воно підказує, як там її водити, показує, ось тут треба таку цю ви... Тут таку неньку, я не знаю, як її правильно зробити, щоб вона була тоненька, така геть. Mm-hmm.
Ну, тобто ми ось так його треба, нам є приклад. Воно потім оцінює, наскільки ти правильно зробив. Ну, але кажу просто, то потренуватися в майстерності і так десь погратися можна. От бачите, воно змінює форму, коли я вожу там, тримаю цю стрілочку, відповідно, вона змінює певну форму. Я його не відповіла, але я зупинилася, можу перейти сюди. Тут я можу зробити потім фініш, далі я роблю. Наприклад, ручки, бо тут є ручки, воно дозволяє зробити, повернути його можна і зробити, зробила я ручку одну. Далі зафарбовуєш, відповідно, різними кольорами, як ти його хочеш. Ну, бажано так, як воно, бо воно оцінює тебе. Але ти можеш змінювати, ось тут брати різні кольори. Хочеш, малюєш повністю, ось так воно заливає. Ну, як треба тримати, ось так заливати його. Там можна, або можна робити якісь певні позначки. Ну, це треба, напевно, художній стиль. Чесно, я не художник, для мене трошки в цьому важко. Але діткам ось так дати погратися можна. І фініш, відповідно, він вже показує, що опікається на вогні його. І мені, що я на 58 із 100, я заробила балів, що на 58 я щось там виконала. Ну, принаймні, зараз це найкращий результат з того, що я робила. Не можна поділитися, ну, наприклад, показати вчителю, як ти зробив десь там, ну, вдома чи так, як. Так покажіть його нижче трішки. Ні, то тут ось такий, то початок. Ось, так, тут ось такого треба було, ну, зараз. Ну. Зараз я... Що воно мені покаже, якщо я вставлю сюди своє покликання, те, що я, от, як воно. Ну, ось він, бачите, ось такий в мене получився, такий глечик. Супер! Про це я ніколи ще не бачила таку ідею. Ну, кажу, це можна таких, я, правда, трошки запізно знайшла, коли вже цю тему повивчили, скажімо так, не пробувала, ну, але можна діткам на наступний рік дати попробувати. Ти, бачите, тут їх є ще, всі ігри можна переглянути, вони пропонують різних, тут є якісь і пазли, є... Те, що я не бачу, де зараз я себе спробую знайти, те, що де малюєш, ось це, напевно, що ні, це картинка, а ось це, що ще одна з ігор, вона трошки не туди йде. Видно, демонструється? Ні, поки не демонструється. А що? Ні, бо я перейшла ще на один, але воно мені перекидає чомусь на інший, не там, де я демонструю, не в Гуглі, а воно перекидає на інший. Зараз я там, де я демонструвала, спробую ще додати одненько і покажу ще один будувальний. Ну, тут їх можна досліджувати багато, я ще всіх їх не дослідила. Ось те, що я казала, ще можна створювати музику на основі малюночка. Називається музика канва. Зараз видно, так? Ось такий. Якийсь ось такий малюночок я малювала. Ну, зараз воно нове. Ну, на жаль, чомусь я ще не розібралася, воно кожен раз дає свої кольори. Щоб я ось ніби показую, але чомусь вибрати не дає. Тобто зараз от у нас рожевий колір був, перед тим зелений колір. Ну, не знаю, там якусь квіточку ми малюємо. Воно, що ти малюєш, я так вже бігом. Тут малюночка і генератор. Зараз воно буде писати, що воно там генерує, які там дає, які це буде тональність, воно там пише. Ну, його треба перекладати. Я з перекладачем перекладала. Ага, а я ночі я не можу щось зараз. Щось інше хоче, да. Щось інше. Не знаю, щось йому не подобається. Те, що я намалювала, не знаю, як його. От зараз щось він, можливо, вже пише. Електронік трек. Yeah.
Чути? Ми його зупиняємо, ось тут теж є кнопочка поширити, і можна відправити, відповідно, згенерувати лінк. Зараз він. Чи сьогодні затримка, кажу, не знаю, дуже важко вантажиться. Ось, її можна в Facebook відправити, можна в Pinterest, навіть Google Class, або просто, наприклад, тут скопіювати покликання, вставити, там десь собі зберегти і вже переслати навіть по Viber можна. Цікава ідея, можна як фізкульт хвилинку. Так, так. Хтось тут намалював, потім щось порухалися і продовжуємо далі. Так. Або запропонувати, як літера звучить, да? Якщо тільки так, літеру українського алфавіту написати, і що програма скаже, як це буде? Треки, так? Да? Скласти таку абетку треків. Ну, зараз спробуємо, чи воно піде. Ну, візьмемо букву. Я їх чи не знаю, чи на одній піде. Ще немало. Ось я бачу, хоче більше, щоб було заповнено. Якщо десь не дуже заповнено, щось він не хоче. Хоче, щоб трошки було більше якихось заповнень на полотні. No. Так, дійсно, ну, можна спробувати, як буде на інші букви звучати на іншу букву. Ну, щось працює. Цікаво. Щось працює. Ну, ось такі цей. Тут ще є пазли, можна складати, спробувати теж десь погратися, ну, можливо, теж відпочинок, не знаю, чи створювати, ось вони різних тут. Можна живопис так вивчати, да? Якщо мистецтво, то відомі, відомі. Ось, бачите, тут можна мультиплеєр є, але я не пробувала. Тут, напевно, що ти запрошуєш, чи як, і разом будуть складати. Чесно, я не пробувала, бо коли соло, то, відповідно, ось тут картиночка, і ти маєш скласти пазл. Угу. Але є, наприклад, можна ще щось когось запросити. Так. Тут, ну, змінюєш собі, як тобі зручніше, бо тут дуже світло, тут, наприклад, так зручніше, ну, по кольору. Можна зменшувати, можна збільшувати, якщо ти там цей. Тут також вони, ну, не знаю, це що, мовова і групувати щось. Ну, і, відповідно, складати таку картиночку. Їх є тут декілька, можна попробувати, попрактикувати. Всіх навіть я не пробувала. Щось, це навіть не знаю, що це таке. Якісь, а, це якась ще, напевно, що гра. Якусь грати гру. Навіть таке є. Що грати, чесно, не знаю. Якісь є історії і є якісь. Ну, ось тут таких ще можна собі цей старт левел. Ну, ще чи хто розуміє англійську, є start, find and об'єкт, щось там він має зробити. Заховані в джунглях знайти об'єкти. Ну, така. Знайти об'єкти, так. Він тут може на десь там собі ось таки погратися. Я кажу, для дослідження тут є ще можна спробувати багато, то ігор є багато різних, ось тут різні пропозиції, і донизу теж можна їх ось тут, і ще якась рекомендована гра. Ось такий додаточок в Google, який працює на основі штучного інтелекту.
Супер. Дякуємо. Подивилися. Ну, глядь, мене, ну, цікава ідея, якщо відтворити, і потім тобі ще дають. Якщо ти щось відтворюєш самостійно, то ти запам'ятаєш цю модель на. Так, там декілька є, там їх можна змінювати, вони там змінюються там такого, такої форми або такої. Ти зробив одну, там можна потім потренуватися, зробити іншу, розмалювати, ну десь нехай не з глини геть зовсім, але спробувати свої здібності. Ці, ну кажу, бо дуже такі все-таки навички потрібні, як правильно тою стрілочкою рухати, то щось таке. Да, дуже дякуємо, пані Людмила, за ці корисні родзинки, інструменти, які ми можемо використовувати. Так, я зараз поділюся екранчиком. І що ми... Я хочу почати з результату. От, це мережа Суно, яка створила пісеньку на відомий вірш Вишеньки, так, Лесі України. Чутно? Блискують черешеньки, блисті зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята, та мало не плачуть. Раді пишню з'їсти та високо лісти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чого ж би доспіли? Так, ну ось це такий результат. Мені, що мені дуже сподобалося? Мені сподобалося те, що українська мова відтворюється і наголоси практично, ну, всі попали так, як потрібно. Ця мережа Суно, вона створює або самостійно текст, або можна внести текст, який ми... текст пісні, яку ми бажаємо створити. От це покликання, посилання suno.com. Потрібно натиснути Create, потім потрібно Custom Mode зробити. І коли ми натискаємо цей Custom Mode, у нас з'являється спеціальне таке віконечко, куди ми можемо написати цей текст. Ну ось я підготувала «Любіть Україну» Володимира Сосюри. Ми візьмемо 3 таких куплета. Не знаю, що буде. Це я ще не робила. На день дають 50 кредитів. Кожна генерація в 2 варіантах пісень 10 кредитів. Верх, тобто... верх приберіть. Да. Да. Дякую. Тобто назву не потрібно вносити. І далі нам потрібно зробити стиль музики. І оці стилі є спеціальний такий, ось тут посилання, генератор робочих запитів, промптів, спеціально для Суно. От, можна його відкрити і тут прописувати пісню. Але, якщо, наприклад, ми не знаємо, і я розмістила приклади запитів на публікація на блозі «Сучасні освітні технології». Давайте щось ми оберемо. Тут пишуть, ну, виконавця. Виконавця нам не потрібно копіювати, а нам потрібно це скопіювати тільки запит, яка ритміка, яка музика. Що ми візьмемо? Давайте поп, можливо, чи бо, да, інші, давайте. Я думаю, для цієї пісні буде є поп і є данс поп. Це танцювальне, можливо, просто поп. Бо, давайте я... спробуємо поп. Та весь рядок оцей. Оцей?
Ну, ні, це весь не потрібно, напевно, чи весь? Ні, весь. Потрібно, по-перше, остання штука, ви обираєте чоловічий або жіночий голос. Тут ми обираємо жіночий голос, ну давайте ми змінимо на потім, так, копіюємо, і ми змінимо на чоловічий. Так, я прибираю, я залишаю тільки чоловічий, і потім, ну тут ми можемо... Так, яка в мене вмова? Тайтл зробити і генеруємо. Буде генеруватися дві композиції. Вони відрізняються. Ми прослухаємо дві, і можна ці композиції завантажувати. Або відеоформат. Для відеоформату це тільки зображення. Давайте по... Любіть Україну, як сонце любить. Як відери тали і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть цю годину, не води, любіть цю країну, усні наяву, вишневу свою країну, красу. Вічно живу і нову. Це перша композиція, і ось друга композиція. Любіть Україну, як сонце любить, як вітер, і трави, і води, годину щасливу, і в радості мить. Любіть годину, не годину. Ну, ми бачимо тут менше попадань по наголосам. Але перша досить непогано. І якщо спробувати різні композиції, то я думаю, що це певна творчість. Для того, щоб завантажити, ми натискаємо три крапочки, download, і ми бачимо, або ми завантажуємо аудіо, і це буде аудіофайл, або завантажуємо відео, а відео буде ось те, що ви бачили. Одне зображення, тобто це дерево вишневе, сонечко, і воно не буде змінюватися, нічого не буде відтворюватися. Цей результат, який я вам показувала, картинки були згенеровані в Леонардо, і потім деякі з картинок було анімовано також у Леонардо. І вже на цю композицію, яка була згенерована в Суно, наклалися картинки і відеогівки з анімовані картинки із Леонардо, і такий утворився кліп Лесі Українки «Вишеньки». Тож, підсумок такий. Сама програма Суно досить непогано розпізнає українську мову і ставить наголоси, навіть якщо там десь в одному реченні буде не так, то можна як авторський наголос надати, так, тому що це все ж таки пісня, композиція. Промпти для того, щоб згенерувати, можна використовувати генератор промптів, такий онлайн-генератор, або можна зайти і подивитися, наприклад, запитів, які опубліковано на сторінці блогу «Сучасні освітні технології». Ось у мене така невеличка інформація стосовно створення пісень. 5 генерацій на день, так? Так, тільки 5 генерацій, але буде 10 пісень. Ну, так. Да, але тільки 5 генерацій на день. І кожного дня воно поповнюється. Супер, дякую. Я думаю, що навіть будь-які вірші, яким потрібно вивчити на пам'ять, якщо ми зробимо якусь композицію, вона буде досить непогана і ритмічна, то діти можуть співати, танцювати і таким чином вивчати вірші, вони 100%, мені здається, вони будуть швидше вчитися і більш задоволення буде, ніж просто читати з підручника.
Ну, таке моє враження, я експерименти не проводила. Але ось вішеньки, я прослухала декілька разів створену композицію, я можу сказати, що я майже вивчила цей віршик. От. І якщо діткам надати, ну, так, середня школа, створіть, я думаю, поки вони будуть створювати цю композицію, вже пів вірша, а то, може, і більша частина вже буде в них в голові триматися. Ось така в мене інформація, така ідея, як урізноманітнити освітній процес, застосовуючи штучний інтелект. Ну, вони так, трошки подібні, напевно, що тут є декілька тих, що тому минулого разу, ну, я презентувала ця, можливо, ну, можна порівнювати, тут трошки навіть дуже гарно, ну, тут просто більше самого твору йде, бо там менше він брав, бо там було обмеження, а тут можна більше взяти, більший віршик, наприклад, «Як любить Україну», фактично він майже весь озвучив. Там просто є трошки обмеження по часу, то цей навіть де в чому кращий такий. Дійсно, можна було проекспериментувати, в кого які навіть в класі взяти дітям різні жанри і послухати, як буде звучати одна та сама, наприклад, пісня. Або навіть ту пісню, яка є відома, яку вони співають, і тут, наприклад, щось змінити по-своєму. Абсолютно, да. І просто коли сама людина, сам учень щось починає робити, то він це запам'ятовує, і я думаю, що більше отримує задоволення навіть. Тож, ми вичерпали, я думаю, порядок денний. Я щиро дякую, що ви приєдналися. Мені дуже, ну, я дуже рада бачити ваше обличчя. Пан Дмитро у нас трішечки замерз, щось знову з інтернетом, можливо. Але це так приємно бачити ваші очі, бачити вас і, ну, як відчуття того, що ти не один і продовжуєш ділитися чимось, це дає позитиву і стимулює не зупинятися. Тож дякую, щиро дякую, що ви приєднуєтесь. Пан Дмитро повернувся до нас. Дякую. До побачення. До побачення. На цьому будемо завершувати. Тримаємося. Всього найкращого.